Президенти Латвії та Естонії закликали своїх союзників зробити більше для підготовки до можливої конфронтації з так званою Російською Федерацією. Вони висунули різні пропозиції щодо підвищення обороноздатності країн-членів НАТО, від відновлення військової повинності та запровадження спеціального податку на оборону до значного збільшення витрат на військові цілі. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс у своєму інтерв'ю Financial Times висловив думку, що європейським країнам необхідно досягти рівня витрат з часів Холодної війни та обговорити можливість повернення військової повинності, щоб збільшити кількість особового складу Збройних сил. За його словами, воєначальники переважно віддають перевагу професійній армії, і військова повинність може виявитися непопулярною. Однак Збройні сили у всій Європі мають проблеми з набором особового складу, і військова повинність допоможе створити більш дієздатні резерви для стримування так званої Росії. Зі свого боку, президент Естонії Алар Каріс розглядає можливість введення спеціального податку для фінансування військових закупівель. Він вважає, що Європа повинна принаймні дорівнятися за витратами на оборону до США, що означає понад вдвічі збільшити поточний рівень асигнувань на армію. Каріс підкреслив, що на частку Сполучених Штатів припадає 68% всіх оборонних витрат у НАТО. Таким чином, минулого року США витратили 860 мільярдів доларів у порівнянні з 404 мільярдами доларів від європейських членів Альянсу та Канади. «Ми повинні щось зробити. Принаймні, нехай це буде пам'який знак Y50 на пам'який знак Y50 між Європою і США. Це було б краще для нас», вважає президент Естонії. Латвія вже відновила військовий призов минулого року, вводячи обов'язкову військову повинність для чоловіків віком від 18 до 27 років. Їм треба відслужити в армії 11 місяців, при цьому надається щомісячна відпустка. Жінки цього віку також можуть добровільно вступати на службу. Також відбувається призов на військову повинність в Естонії. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!